Ми живемо у час змін та випробувань. Вражає ваша людяність, патріотизм та турбота про майбутнє України. З візитом на Дніпропетровщині народний депутат Сергій Рибалка. У рідному краї обранця зустрічають хлібом сіллю. От раз. У селі Веселому, що під Синельниковим, політик відкриває волонтерський центр при місцевому храмі. Тут вже не один рік підтримують ветеранів, а також збирають допомогу для бійців на фронті та жителів окупованих територій. На базі цього центру буде працювати психолог, тому що ми вважаємо, що головне сьогодні, одне з головних завдань – це робити все, щоб люди і наші бійці, які приходили з фронту, життя, як я кажу, змінюється, життя триває. Безумовно, війна – це біль і психологічна біль в тому числі. І для того, щоб вони адаптовувалися, для того, щоб вони нормально входили в мирне життя. Також у центрі працюватиме недільна школа. До неї ходитимуть кількадесят хлопців та дівчат із Веселого та навколишніх селищ. Вивчатимуть Біблію, українську історію та мову, а також англійську. Це дуже важливо, що діти мають можливість навчатися. Це дуже велика справа. Найголовніше – це наше завтра. І воно буде куватися отут. Оця будівля, яку ми зараз бачимо, волонтерського центру «Дія», це все завдяки Сергію Вікторовичу. За благочинність Сергій Рибалка отримує від обласного духовництва високу церковну нагороду. Так, хотілося б зробити більше. Ми будемо робити все для того, щоб більше допомагати людям. І я думаю, що ми віримо всі, що рано чи пізно ця війна закінчиться. І приєднується до громади дивитися концерт до Дня захисту дітей. Місцева молодь вражає співами, танцями, а ще силою та завзяттям. Від Сергія Рибалки дітям подарунки до свята, а для усіх присутніх – солдатська каша зі справжньої польової кухні.